Вагнер – злочинна організація, яка вчиняє масштабні звірства, порушуючи людські права. Євродепутати від різних партій закликають ЄС включити ПВК «Вагнер» до списку терористичних організацій через діяльність угруповання в Україні, а також Сирії, Судані, Мозамбіку, ЦАР та інших країнах. І у Вашингтоні, і в Брюсселі знають, що вагнерівці – злочинці. Натомість РФ і надалі намагається залякати ними не лише Україну, а й увесь світ. Щоправда, в ЗСУ ПВК «Вагнер» страху не викликає. Вагнерівці, вони не є таким сильним противником, як вони їх розрисовують. Вони пускають звичайних людей просто як м'ясо. Доказом цього може слугувати це відео. На ньому Андрій Медведєв, колишній командир одного зі штурмових загонів ПВК «Вагнер». Він втік до Норвегії, де згодом його затримали. Росіянин попросив політичний притулок. І найголовніше – готовий свідчити проти ватажка вагнерівців Пригожина, а також розповісти про всі злочини угруповання, які спостерігав на власні очі, зокрема й проти своїх. Я являвся сотрудником компании ЧВК «Вагнер». 6 июля 2022 года мы был подписан контракт, дислоцировались мы в Луганской области, непосредственно участвовали в боях под городом Артемовск. Мне не очень нравится, что там начало происходить, а именно после начала поступления осужденных на военную службу. Вот. Странные вещи. Убийство от своїх же. Здав Андрій і методи ведення війни ПВК «Вагнер». За людей перестали считать, кидали в прямому смысле в м'ясо. То есть там вплоть до того, що з автоматами на бронетехніку йшли. І поки втікач дивується, чому в російській армії своїх військових не считають за людей, сам же розповідає про те, як у ПВК приховують втрати. Часть заключенных хранили на месте, территории ЛНР, их подавали как без вести пропавшие, потому как с юридической точки зрения по страховке выплачивается по смерти человека близким родственникам, только если смерть действительно там наступила, тело было опознано и передано родственникам. Когда без вести пропавший, соответственно, никто никаких денег платить не будет. Уже колишній російський військовий готовий співпрацювати з норвезьким слідством і розказати все, про що питатимуть. За це він просить безпеку, бо в Росію тепер зась. Мене служба безпеки Вагнера почали переслідувати во всіх можливих формах, гласних, негласних. При цьому підключають ФСБ. К моєму розвитку підключають органи Міністерства внутрішніх справ. І хоча росіянин, як і більшість громадян РФ, своєї провини у вторгнення на територію України не бачить. Опасаюсь за свою життя і здоров'я. Я не совершив якого-либо преступления. То, що я відказався участвувати у всіх вот этих вот непонятних маневрах Евгения Пригожина і каких-то ще його приближених лиц, по мені так це справедливо. Інформацію, яку він може розповісти світу про злочини та звірства найманців Вагнера, дуже корисна для України, бо ці дані можуть послугувати черговим доказом і поштовхом для того, щоб Захід і у Вашингтоні, і в Брюсселі таки визнав ПВК «Вагнер» терористичним угрупованням на рівні з Хамасом, Аль-Каїдою чи ІДІЛом. Водночас утікач Медведєв не єдиний із Вагнера. Американський інститут вивчення війни з посиланням на російську правозахисну організацію «Росія за ґратами» наводить таку статистику, що, наприклад, із 50 тисяч мобілізованих зеків до лав Вагнера на фронті перебуває близько 10. Через те, що більшість із них намагається втекти з України. Владислав Полі, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».